же, який механізм? Як росіянин, який прийшов сюди на нашу землю воювати, може здатися у полон? Дуже багато говорили про те, що ці свіжомобілізовані, власне, можуть здаватися у полон, бо мотивації у них, я так розумію, небагато. Чи є вже такі випадки, скільки їх? Російський військовослужбовець, що не бажає воювати проти України або примусово мобілізовані, можуть зателефонувати на телефони нашої гарячої лінії проекту «Хочу жити» і залишити про себе всю необхідну інформацію. Також вони реєструються в нашому телеграм-каналі і чат-боті «Чат-бот «Хочу жити». Потім, коли він вже з'являється на території України, він телефонує на телефон гарячої лінії, і наші оператори його ведуть, збираючи всю інформацію про місце перебування, де він знаходиться, які умови. І ця інформація вже передається нашим спеціальним спецслужбам, які забезпечують безпечний вихід. Що стосується кількості тих, хто вже добровільно здався, ми цю інформацію в цілях безпеки розголошувати не можемо. Ну, знаєте, так напівжартома постали у нас такий мем, що, мовляв, не можуть додзвонитися на гарячу лінію і скаржаться, що замало операторів. Це може бути правдою, чи це просто творчість інтернетна? Це неправда. Телефонна лінія працює в штатному режимі, ніяких збоїв немає, але тенденція збільшення звернень, так, вона присутня. Ось така інформація з перших вуст, бо знаєте, дуже багато зараз цікавого ходить інтернетом і хочеться розуміти, наскільки це правда. От теж, якщо можна, я розумію, що багато чого розголошувати не можна, але якщо ось такі якісь більш загальні моменти, чи були серед тих, хто у полон здавалися, зокрема, ті українці, які перебували на тимчасово окупованих територіях, яких росіяни фактично мобілізували? Так. Тобто так, ось так нас теж на війну відправляють один проти одного. Ви казали про те, що теж ті люди, які не мають мотивації, можуть здаватися у полон. Чи можна зараз якусь скласти ось такий портрет того росіянина по частковій мобілізації, який до нас приїжджає, наскільки він мотивований наразі брати участь в бойових діях? Ну, примусово мобілізовані не мають практично жодної мотивації, вони не хочуть воювати проти України, і власне для цього і створений проєкт «Хочу жити», щоб ті росіяни, що в першу чергу навіть хочуть зберегти своє життя, а зачастую це буває для них як один із єдиних варіантів, тому що з території Росії втекти вони не можуть, варіантів немає, і їх в будь-якому випадку мобілізують. До нас купають дзвінки тих людей, які ще не мобілізовані, і вони кажуть про те, що от там завтра-післязавтра однозначно прийде повістка. Ну так, ми бачимо, що певна така істерія у них там спостерігається. Загалом, до тих, хто в полон здається, тобто вони повертаються назад потім до Росії, чи у них взагалі є вибір потім, що з ними буде, чи це вже обмінний фонд фактично наш? Для тих військовослужбовців, що здались в полон добровільно, є право вибору. Вони можуть повернутися на територію Росії завдяки обмінному фонду. Вони можуть навіть попросити прихистку в Україні і в країнах Європи. Навіть таке є. От які гарантії тим, хто вирішує все ж таки добровільно здатися в полон, надаються? Це неухильне дотримання всіх Женевських конвенцій щодо поводження з військовополоненими, медичне обслуговування, триразове харчування, регулярні дзвінки до рідних та близьких, юридичний супровід від міжнародних організацій і плюс можливість залишитись на території України або в країнах Європи. А саме це Німеччина і Нідерланди. Ось так. А скажіть, будь ласка, вони взагалі знають, що у них є така можливість? От про ваш проєкт, зокрема, про нього детальніше розкажіть, будь ласка. Сам проєкт створений координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими як державний проєкт «Хочу жити», як єдиний центр звернень військовослужбовців Російської Федерації по добровільній здачі в полон.
Інформація про цей проект розповсюджується на території Росії завдяки блогерам. Також ті люди, які вже дізналися про проект, вони самі розповідають своїм знайомим або родичам. Таким чином йде розповсюдження інформації. Підтримка до тих, хто здається в полон, тобто там потім. Як цей механізм відбувається? Як вони телефонують на гарячу лінію, здаються в полон? Як це відбувається? Все вони розуміють? Є досить нескладна процедура, в принципі, для російських військовослужбовців, які бажають здатися в полон. Першочергово вони телефонують на номери гарячої лінії або реєструються в чат-боті. Це є первинна здача. Тобто вони таким чином заявляють про те, що вони не бажають воювати проти України і скоювати воєнні злочини. Потім, коли такий військовослужбовець вже на території України, він зв'язується з нашим оператором і далі його ведуть. І, як я вже говорив раніше, наші спеціальні підрозділи забезпечують безпечний вихід. До речі, я питала вас про те, що там, ви вже відповіли на це питання, що є люди, які громадяни України, які на тимчасово окупованих територіях знаходяться, яких росіяни мобілізували. А от кадрові російські військові, можливо, з цих приватних військових компаній хтось попадав, це кадирівці навіть, може, здаються у полон? Це питання ми не коментуємо. Не коментуєте, я зрозуміла. Дякую. Ну і загалом, я так розумію, теж співпраця є у вас певна з міжнародними організаціями, так? Бо там багато хто може і за кордон також виїхати. Хтось допомагає, чи ви самі от на власними силами зараз справляєтеся? На даний момент, враховуючи, що цей проєкт є державним, держава повністю забезпечує його, але тим не менш наші партнери міжнародні та організації можуть долучитися до проєкту. Знову ж таки, розумію, що багато чого розголошувати не можна, натомість, чи можна, є якась така показова історія про здачу у полон, яка трапилася за часи війни і от за час існування проєкту? Зважаючи на безпеку тих людей, які добровільно здаються в полон, ми історії розголошувати не можемо, окрім тих, що вже є опубліковані в нашому телеграм-каналі. Ці люди добровільно дали згоду на публікацію. Тобто лише отак, от лише за згодою все погоджується з людьми, підписуються певні документи, і тільки тоді це все може потрапляти до медіа. Так. Я зрозуміла. Дуже вам дякую, пане Віталію, за те, що до нас долучилися, розповіли про ці всі механізми, про те, як перебувають, власне, у полоні ті, хто вирішив здатися. Я буду сподіватися, що ця інформація до адресату також дійде і що вони скористаються цією можливістю. Я вам дуже дякую, вас відпускаю. До нових зустрічей в етері нашого марафону.